сім'ї Бравчуків ялинка – невід'ємний атрибут новорічно-різдвяних свят. Живу красуню купують щороку. Дітям подобається її вдягати, відповідно, ходити довкола неї. Це більше для дітей різдвяний настрій, різдвяний атрибут. Найбільше ялинці радіє 5-річний Дмитро. Її цьогоріч прикрашав самотужки, розповідає мама хлопчика. Нікого не підпускав. Втім, як тільки хвоя почала сипатись, у сім'ї розгубились. Що робити далі із деревом? Я не хотів викидати ялинку, тому що мені було її дуже шкода, а я економіст живих речей і природи. Тому мені було її шкода здавати на котячий корм і ці всі речі. Тому я хочу її здати на меблі. Ми довго дискутували, що ми з нею будемо робити. Дитина мріяла посадити її, щоб вона знову росла, не пропадала. Ну, оскільки це неможливо, ми дійшли до того, що ми будемо здавати її на корисну утилізацію. Довго не думали. Після завершення свят Дмитрик із татом вирушає у пункт збору ялинок на сусідній вулиці. Я тебе піднімлю, ти туди поводиш. Добре? Але мені страшно. То не страшно, я тебе піднімлю. Давай, а ти лежи туди. Опа. О. Я молодець. Так, дуже спокійно. Люди несуть, а ми їх в котел запхаємо на теплиці. І спалять, і обігрів буде. Нехай несуть, ще побільше. Подібні пункти збору новорічних ялинок облаштували у кількох районах Львова – Франківському, Залізничному, Личаківському, Галицькому та Шевченківському. У перший день після свят людей не надто багато. Це буде тривати два дні – п'ятниця, субота. І у всіх мас-медіа було позначені місця збору, тому чекаємо зараз. Далі усі дерева везуть на Замарстинівську. Саме тут – одна із дільниць комунального підприємства «Зелений Львів». Дрова. Закидається дрова туди, і воно горить, і тепло, піднімається тепло, тобто теплиці обгріваємо дровами. Тож, аби не засмічувати місто такою зеленою красуною, достатньо прийти та віддати ялинку працівникам комунальної служби. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, НТА Новини.